Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. Почала ширитися інформація про те, що начебто з боку офіційних осіб США є тиск на президента України щодо зменшення віку мобілізації. І начебто від цього залежить передача озброєнь. Також побачили повідомлення від радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка, що це відповідає дійсності. От зараз на зв'язку зі студією пан Сергій Лещенко. Я радий вас вітати. Пане Сергію, дякую, що знайшли час на розмову, і слава Україні! Героям слава. Треба трошечки уточнити, що ці вимоги, вони надходять не від посадових осіб, а від американських політиків. Американські політики – це не тільки посадові особи, це люди, які є. Власне, я і хотів ось одразу ж і уточнити. Це дуже важливе зауваження, тому що офіційна особа – це вже офіційна позиція держави. А думки політиків, ми ж пам'ятаємо, політики можуть говорити що завгодно, і не факт, що до цього потрібно дослухатися. А взагалі, чи є конкретна ця вимога, на якому рівні, і, можливо, є прізвище? Без прізвищ, тому що ці пропозиції або ідеї лунають на зустрічах, де преса не присутня. Якщо буде бажання, то самі політики про це скажуть, якщо вони вважатимуть за потрібне. Але є з боку американських політиків, причому незалежно від їхніх політичних таборів, така теза, що Україна активно вже майже 3 роки просить Америку про допомогу зброєю, але самі американці пам'ятають війну у В'єтнамі, до війська тоді призивали, починаючи з 19 років. Україна має віковий ценз, починаючи з 25 років. Відповідно, чому українці не понижують свій віковий ценз? Тут вже простір для дискусії, чи американські політики справді вірять, що українці мають починати призов з 18 років, чи вони перебувають в пошуку аргументів тире відмовок, чому вони не дають допомогу, і для цих аргументів вони перебирають різними фактами, а в тому числі, наприклад, зважають на те, що українці от не понизили призовний вік, і тому, відповідно, якби в американців менше ентузіазму давати українці допомогу. Отже, вся допомога, яку дає Америка, все одно вона йде через затвердження в політичних органах на рівні американського бюджету, коли його приймає Верхня і Нижня палата, і, відповідно, все одно американські політики мають свою роль, свою вагу, свого слова в цьому процесі. Тобто ця теза, вона є неофіційною, але досить поширеною в заявах на зустрічах за зачиненими дверима з українським лідером.